після цвітіння шавлію лікарську зрізаємо, пучечки складаємо, не миємо, листочки від гілочок відділяємо, тоненькою соломкою нарізаємо, ломкою з листя третину баночки тугесенько набиваємо. Горілкою 40 градусів хорошої якості по плечики наливаємо. Майбутню настоянку із шавлії гарненько мішаємо. Кришечкою закриваємо. У темне місце на 30-40 днів ховаємо. Кожних 4-5 днів витягаємо, бовтаємо. Назад до шафи відправляємо. Через 30-40 діб готову настоянку шавлії лікарської із шафи виймаємо. Пляшечка, лієчка, ситечко. Фільтруємо, переливаємо. Листя вже не потрібне, його викидаємо. Під час хвороби зовнішньо та внутрішньо строго по рецепту вживаємо. Під цим відео дозування та протипоказання читаємо. Не хворіємо. Всім здоров'я бажаю!